Прогноз погоди на четвер, 17 листопада. Схід сонця – 6 година 57 хвилин. Захід – 16 година 16 хвилин. Місяць у близнюках – раку. 19-та місячна доба. За народним календарем, 17 листопада вшановується пам'ять преподобного Іоникія Великого. Цього дня, боячись нечистої сили, люди намагалися нікуди з дому не виходити. Наші пращури помітили, якщо снігу надує, то в наступному році хліба прибуде. Також звертали увагу на качок. Якщо їх багато залишилося зимувати, зима очікувалася теплою. А ось якою буде погода 17 листопада, дізнаємося далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 17 листопада 2016 року у Миколаєві та області протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, без опадів. Вітер південно-східний – від 2 до 4 метрів за секунду. Атмосферний тиск – 770 міліметрів ртутного стовпчика. Вологість повітря – 62%. В Миколаєві нічна температура – мінус 1, а в день – плюс 4 градуса. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Снігурівці – вночі прогнозується мінус 2, плюс 1, а в день температурний стовпчик зупиниться на позначках 3-6 градусів вище нуля. Це був прогноз погоди.